Сьогодні 4 січня 2022 року. Знаходимося ми на дитячому майданчику Гончарова-Коперника. Пройдемося так по периметру і подивимося, що тут робиться. Ну, більше нагадує, це не дитячий майданчик. Мабуть, навіть діти тільки що пішли додому. Нагадує, це не дитячий майданчик, а полігон на Чорних. Відсутність контролю порожує чи народжує корупцію. Подивіться, що тут робиться. Це просто якийсь капець. А це тому, що чиновники, які мають слідкувати за цим, вони тупо сидять в кабінетах, отримують заробітну плату, премії, і показують відосики там, де вони там відпочивають, їздять на моря і океани, і за океан. Подивіться. Так що вам слід, чиновникам, брати свої дупи, піднімати з крісел, і наводити лад. Ну, за таке неподобство, ну, як мінімум, протокол і 1700 гривень штраф. Так що вперед, дорогі мої контролери.